Але і сьогодні, вночі, наші кіборги в Донецькому аеропорті демонструють мужність, демонструють патріотизм, демонструють героїзм. І є прикладом, як треба захищати Україну. Ми не віддамо ані клаптику української землі. Ми повернемо Донбас. Ми відродимо на Донбасі українство. І ми продемонструємо, що ще одним надзвичайно важливим чинником нашої перемоги є наша з вами єдність. Зараз Україна єдина, як ніколи. І наша з вами єдність є ще одною запорукою перемоги. Я вдячний кожному українцю, хто сьогодні не залишився байдужим і є сьогодні з нами на майданах по всій Україні. Це дає мені абсолютно тверде переконання. Ми переможемо. В Україні буде мир. Загарбник буде викинутий з української території. Ми захистимо і відродимо нашу державу. Слава Україні! Слава!